Ну, він тільки поїхав, я не знаю, і почали злітати літаки. Я вже зрозуміла, що це, ну, це не добре. Так згадує день повномасштабного вторгнення Росії в Україну дружина загиблого льотчика Валерія Ошкала Лілія. Але вранці він мені написав: не переживай, я вдома. Ну, він не улетів, бо хлопці улітали, а він залишився тут. Вранці і вечором він міг не подзвонити, але він завжди мені писав, завжди. Чоловік мріяв бути льотчиком із дитинства, яке провів на Черкащині, каже Лілія. У нас був учитель, який його ще, ну, йому більш розповідав, бо він теж був льотчиком. І йому це так подобалося. Він, ну, завжди вдивлявся в оці літаки, які летіли в небі. Він про це мріяв, жив цим, багато літератури читав. Сиділи за однією партою, а одружилися, за словами Лілії, після того, як чоловік закінчив Борисоглібське військове училище. Його лейтенантом, ну, послали служити у Бердянськ. Ну, дуже любив Україну, любив традиції. У нас, ну, завжди от на Різдво, на такі великі релігійні свята ми завжди готувалися. Ну, підтримували українські традиції. Ну, особливо він любив дуже вишиванку. Зараз я її, ну, віддала сину. Коли Росія вторглася в Україну в 2014-му, Валерій Ошкало був на пенсії. Повернувся у військо, каже дружина, щоб захищати рідну землю за штурвалом літака. Я ще йому казала: папа, як ти будеш, ти 9 років не літав? Він каже: я справлюся. Він був таким досвідченим льотчиком. Він навчав молодь, він був дуже розумний. Льотчик, підполковник Валерій Ошкало, начальник повітряно-вогневої і тактичної підготовки служби 7-ї бригади тактичної авіації імені Петра Франка, разом із штурманом навігаційного забезпечення майором Романом Чихуном загинули 12 березня у рік повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Вони виконували бойове завдання, розповідає Лілія. Він загинув на Херсонщині. Стримували вони колони ворожої техніки. У їхній літак влучила ракета. Були свідки. Люди, ну, тоді була посівна, весна була. Вони захоронили там хлопців, ну, у цьому селі. Після звільнення Херсонщини дружина захисників перепоховали їх у Старокостянтинові. Виходить так, що нас об'єднала така трагедія, таке горе. Знаю зараз його дружину. Бо він ніколи не дарував білих квітів, ну, ніколи в житті. Ні, 8 березня він мені білі троянди приніс. Це така доля секунди була, і думаю, Боже, це що, на якусь розлуку чи що? Букет досі стоїть, я його не можу викинути. Досі стоїть, засохши. Квіти подарував перед своїм останнім бойовим вилітом, розповідає дружина штурмана Романа Чехуна Оксана. Він був із сім'ї військових, шкільні роки провів у Криму. Навчався майбутній штурман у Харківському інституті повітряних сил. На початок 2014 року чоловік проходив службу і приймав активну участь в антитерористичній операції. А ось на момент повномасштабного вторгнення він уже був пенсіонер. Будучи на пенсії, Роман вивчав байрактари у Туреччині, каже дружина. Тут не можу бути, це не моє. Я кажу: Рома, ти розумний, ти зі всім справишся. Чому це не твоє? Це не моє. А що твоє? Літати і воювати. Рома, ну війни ж не буде. Він промовчив. У перші дні повномасштабного Роман Чихун поновився на посаді. Штурмана такі функції щодо навігації. Ну, він був все життя розвідник, а от війна заставила стати і бомбардувальником теж. Обом захисникам посмертно присвоєно звання Героїв України. Ця відзнака найважча, каже Оксана Чихун. Це нагорода ціною життя, вона найстрашніша. В державі вона найцінніша. Ну, для нас ця нагорода, для мене, для дітей – це найстрашніша його нагорода. Це нагорода, яка коштувала йому життя. У Романа залишилися двоє доньок. Старша з них, як і батьки, також обрала військову службу. Дружина каже, яким бачив майбутнє України Роман. Без капів. Спокійним і мирним. Льотчику Валерію Ошкалу було 54 роки. Штурману Роману Чихуну – 45, розповіли дружини. Військові захищали Україну разом і разом за неї загинули. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.